Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Сьогодні будемо говорити про епопею з обранням нового прем'єр-міністра Великобританії. Нею стала Ліз Трас, яка раніше очолювала Міністерство закордонних справ. Про ці зміни будемо говорити з Олександром Краєвим. Це є експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, доброго дня. Вітаю, вітаю. Ліз Трас, так, нова прем'єр-міністерка Великобританії. Чи це щось міняє для України? Чи зменшиться, чи, можливо, навіть збільшиться зовнішня підтримка нашої країни? Насправді, тут треба говорити про те, що підтримка Британії України, по-перше, це питання стратегічне. Це питання закріплене в статті національної безпеки Сполученого Королівства. Це питання закріплене в новій геополітичній доктрині «Глобальна Британія». І тому, по суті, в нас було питання щодо публісіті, щодо активності, щодо інформаційного відділу цієї підтримки. І розуміючи те, що Трас – це, в принципі, людина з табору Джонсона. Це людина, яка от зараз навіть в своїй інавгураційній промові, по суті, згадала Джонсона, подякувала йому. І сказала, що його з любов'ю будуть пам'ятати від Києва до Лондона. Тому, насправді, це вже нам тонко натякає, що підтримка не лише буде на тому ж рівні, а Трас буде все-таки намагатися навіть перевершити Джонсона в цьому. Її опонентом був Ріші Сунак, так? Якого зв'язували, так, він одна з найбагатших людей Великобританії, але через дружину, а дружини батько магнат, якого бізнес працював в Росії. Чи ми можемо видихнути, що окей, добре, що Трас, а не Сунак, якого там є такий, знаєте, російський слід? Насправді в Сунака російський слід, ну, він присутній. Його дружина має 400 мільйонів фунтів паю у індійській IT-компанії, в якій головний офіс знаходиться в Москві. Це справді, знаєте, така, ну, доволі темна справа з дуже багатьма але. Тому я б не сказав, що Сунак був поганим варіантом, але до Трас набагато менше питань. До Трас дійсно набагато більше позитивних очікувань, ніж до Сунака. Хоча б тому, що пані Трас, ну, по-перше, вона має більший міністерський досвід. Пані Трас все-таки була міністеркою закордонних справ під час того, як Росія на нас напала. І на відміну від Сунака, вона більше звикла працювати якраз з зовнішньополітичними питаннями. Все-таки, от, коли я казав про публісіті, Сунак в цьому плані і менше заяв робив, і він менше реагував на те, що в нас відбувається. Ну і загалом його політика була більш плисти за течією загальною. Підтримка би не зменшилася, але ми б не дочекалися із Сунаком нових ініціатив. Як довго і як часто Трас так говорить про Україну, згадує про неї? Фактично, вона використовувала нашу тему на кожних дебатах. Вона намагалася дуже часто піднімати цю тему. Вона взагалі свого часу, здається, це було 28 липня, вона заявила, що перше, що вона зробить вже на посаді, це дзвінок Володимиру Зеленському. Фактично, я розумію, що звідси ми проводимо паралель, відповідно, перший закордонний візит, теж цілком вірно, буде до Києва. Тобто Україна для неї – це дуже плідна тематика, це дуже близька її тематика. І, скажімо так, погану людину русофобкою не назвуть. А вже зараз росіяни кажуть, що вона просто лідер радикальної русофобії на Западі. Тому, мені здається, це чудово говорить про її відношення до України. Тобто її вважають ще більшою русофобкою, аніж русофобом Джонсона? Ну, поки що вони не спішать з такими оцінками, але вони розуміють, що це буде не гірше Джонсона. Ліз Трас, якщо не помиляюсь, казала, що вона забезпечить поразку Росії у війні з Україною. Чи є в неї план і вона його дотримується, чи це лише такі заяви, знаєте? Як мінімум, вона, ну, якщо дивитися по її заявам протягом липня, протягом серпня, її ключовий план – продовжувати ту саму поставку озброєння усього, що потрібно для України. За її словами, вона надасть Україні все, що треба. Не лише для того, щоб стримати Росію, але щоб перемогти. Тобто, перший важливий пункт, що ми продовжимо, ну, ті програми, які розпочалися за Джонсона. Значить, другий важливий пункт – продовжиться навчання наших військових, ті самі навчання в Британії, які що 4 місяці мають видавати нам 10 тисяч нових елітних військових спеціалістів. Також вона казала, що буде дотримуватися неухильно усіх домовленостей, які були підписані з Україною. Відповідно, це розвиток зони вільної торгівлі між нашими державами, яка була запланована ще в жовтні 2020 року. Відповідно, це розвиток того самого рамкового стратегічного договору, який тоді ж був підписаний. Тобто в неї є загальний фреймворк, загальна рамка її діяльності, в якій вона буде йти.
А далі, відповідно до наших запитів, відповідно до змінної обстановки на фронтах, уже буде реагувати на ці зміни. Також Лі Страс сказала, що вона не побоїться, якщо буде потреба, натиснути на ядерну кнопку. Так? Якщо, не дай Боже, Росія використає в війні з нами цю саму ядерну зброю, як гадаєте, це буде стимул для цього, щоб Трас натиснула на цю саму кнопку? Насправді це може бути ним, і про це говорили інші натівські лідери, що на відміну від російської ядерної доктрини, де існує обмежена ядерна війна, тобто, умовно, якщо був застосований ядерний заряд, але там не по нам або не великої сили, то це не вважається початком ядерної війни. Але натівські лідери, і в тому числі зараз уже, я можу сказати, натівський лідер Лі Страс, також заявляли, що для них нема обмеженої ядерної війни. Якщо відбувається запуск ядерного озброєння, відповідно, це початок ядерного протистояння. Це, умовно кажучи, сценарій судного дня. І таким чином я цілком впевнений в тому, що Трас не дасть впуску Росії просто так, вибачте, розкидатися ядерними боєголовками. Раніше, якщо не помиляюсь, Лі Страс виступала проти монархії. Аби стати прем'єр-міністром, вона має зустрітись з королевою, так, і яка має її затвердити. Чи може щось піти не так? Все піде так, тому що вона виступала проти монархії ще в середині 90-х. Вона виступала проти монархії ще в ті часи, коли вона не була навіть членкинею консервативної партії. По суті. Це було в ті часи, коли, знаєте, молодість багатьох політиків, багатьох людей, які займаються політикою, це флірт з різними ідеологіями. От в неї був дуже тяжкий роман з лібералізмом, із якого вона доволі оперативно вийшла. І до її чеснот варто приписати, що вона спокійно про це згадує. Вона дійсно каже, так, от в мене були такі погляди, я так бачила цю ситуацію, тому що. Але потім, коли я більше ознайомилася там з такими-то ситуаціями, подіями, я зрозуміла, що більше мої ідеології підбиває консервативна партія. Тобто вона цього не скриває, вона намагається відійти від цього питання, тому я не думаю, що будуть певні проблеми. Це був такий етап, але цей етап вже пройдений. В історії Великобританії були лише три жінки прем'єр-міністрині, так? Лі Страс, власне, третьою є. І вона наслідує часто першу прем'єр-міністерку Маргарет Тетчер. А чим саме схожі вони? По-перше, вони схожі доволі жорсткою позицією щодо Москви. Ми пам'ятаємо, що і Тетчер, і зараз Страс, і, до речі, вона навіть була популярне порівняння того, як вони обидві одяглися на візит до Москви. Зимовий, вони намагаються дійсно цей образ залізної леді проносити дуже чітко у відносинах з Кремлем. Що так, ми не хочемо тотальної ядерної війни, але якщо ви раптом будете зазіхати на наших союзників, зазіхати на міжнародну безпеку, зазіхати на все те, що є нашими принципами, ви отримаєте відповідь. Тобто це така холодна, але все-таки жорстка рішучість. По-друге, це доволі така собі прагматична внутрішня політика. Тобто ми пам'ятаємо, що Тетчер не побоялася розігнати протести шахтарів. Тетчер не побоялася доволі жорстко реагувати на нафтову кризу 80-х. Тетчер не побоялася в внутрішній політиці доволі жорстоко, я б навіть сказав, подавляти протести в Північній Ірландії. Зараз у нас є Лі Страс, у якої величезна енергетична криза, в якої потенційні соціальні протести і в якої на руках незавершене питання Північної Ірландії, де точно вибухне насильство, коли стане зрозуміло, що Лондон не контролює ситуацію. Ну що ж, я думаю, що і тут вона, в принципі, по її риториці, очевидно, вона хоче наслідувати в цьому Тетчер. І якщо казати про відносини із Америкою, що також для Тетчер було таким показним моментом, вони не лише намагалися дружити з Вашингтоном, вони намагалися грати на рівних. І це Тетчер показала дуже класно під час Фолклендської війни. І де це захоче показати Трас, поки невідомо. Але в її коментарях щодо Байдена, щодо Вашингтону, щодо загалом НАТО, очевидно, що її не влаштовуватиме Британія як друга скрипка. Її влаштовуватиме Британія як рівний союзник Вашингтону. Але аж ніяк не другорядний гравець. Динаміка візитів попередника Лі Страс, так, Бориса Джонсона до Києва була така високою. Він тричі впродовж цієї повномасштабного вторгнення так приїжджав до столиці України. Ми можемо очікувати приблизно щось схоже щодо Лі Страс?
Насправді так. Насправді, ну, мало того, що, як ми з вами розібрали, вона є дуже активною проукраїнським політиком. Вона дуже активно і в риториці, і в своїх діях висловлюється за всебічну підтримку Києва. Насправді, для неї навіть перший візит державного рівня до Києва був би дуже логічним кроком. І, в принципі, тут я б ще згадав такий загальний паттерн для західної політики, що якщо наступним лідером партії або наступним лідером держави обирається політик тієї ж ідеології, тієї ж партії, ну, умовно кажучи, тієї ж команди, він має перевершити свого попередника. Так чи інак, але в найкращих вимірах роботи попередника наступний політик має показати ще вищий, ще класніший результат. Ну тому, з моєї точки зору, було б очевидно, якби траса дійсно втілювала і навіть у візитах до Києва от цю норму. Та, я з вами абсолютно згоден. От мені, власне, тому цікаво, що Борис Джонсон став таким героєм народної творчості. Йому там вулиці присвячують на Закарпатті, якщо не помиляюсь. Пісні складають про те, що Джонсонюк Борис танки гриз, як Барбарис. Чи таке може бути щось схоже з Ліз Трас? Поживемо, побачимо. Насправді я вже точно можу сказати, що вона українцям сподобається, тому що вона з тих політиків, які на Заході подобаються українцям, вона досвідчений політик, вона непоганий оратор. Це, ну, звісно, з харизмою пана Боріса я не знаю, що може порівнятися. Але насправді Трас має всі шанси сподобатися українській публіці. Вона точно стане улюбленцею нашого політичного естеблішменту. І тому будемо чекати перших результатів, будемо чекати і перших заяв, і перших постачань озброєння Україні, і перших випадів проти Москви уже в ролі прем'єр-міністра. І я не думаю, що це буде така повна любов і захоплення, як на рівні Джонсона. Це вже його особистий шарм, але вона точно любов українців завоює. Тут я не супер. Що буде робити Борис Джонсон? Вже жартують, що він, можливо, приїде в Україні реформи провадити. Це, звичайно, жарти, але... Дуже можливо, тому що, ну, кар'єра Джонсона не закінчена. Джонсон ще політик в самому соку, скажімо так. Він дійсно, він має досвід роботи як в парламенті, так і в міністерських кабінетах, так і на рівні місцевого самоврядування, як мер Лондона, так і в пресі, в аналітичних центрах, з якими він співпрацював. Насправді в Джонсона зараз відкриті всі двері. Просто треба розуміти, що, ну, відповідно до британських традицій, після звільнення через скандал він все-таки певний час має злягти на дно. Він має почекати, поки скандал повністю врегулюється, поки партія відійде від цього скандалу, щоб не нашкодити однопартійцям перед виборами. І таким чином ще рік, півтора мінімум, він буде в такій менш активній позиції, скоріше як радник, як такий символ. А потім, я думаю, це було б цілком в стилі Джонсона, щоб під кінець політичної кар'єри приїхати в Україну і стати зіркою знову ось тут. А чим зараз може бути Борис Джонсон? Хай буде так, доволі цинічно, корисним для України. Він все-таки символ. Ось навіть, як я згадував на початку, навіть пані Трасу і про мою згадала, що від Києва до Лондона його будуть згадувати з любов'ю. Він все-таки, ну, в уявленні багатьох і в Україні поза став символом боротьби за Україну, тобто західного руху у допомозі Україні встояти проти російської агресії. Ми маємо платформу United24, ми маємо Кримську платформу, ми маємо потенційне заснування нового плану Маршала для України. І тут усюди треба публічні лідери. Потрібні публічні люди, які готові цю ідею нести, які готові спілкуватися з західними лідерами, з українськими політиками, які готові просувати цю ідеологію, по суті, ну, ідеологію допомоги Україні, відновлення України. І я би бачив Джонсона ось найближчим часом якраз одним з лідерів, одним з офіційних речників якраз у цих проєктів відновлення України. Бо саме тут він може бути і нам надзвичайно корисним. Ну і якщо казати про його особисте імідж, і для його іміджу це теж буде дуже корисна інтеракція. Чому б ні? Пане Олександре, хотів би, щоб ви зараз нагадали, як збройно так допомагає нам Британія. Британія, ну, по-перше, з точки зору політичної, Британія виконувала роль форварда. Вона прокладала фарватер для всієї західної підтримки. Тобто, коли поставало питання, що Україні потрібно певний новий тип озброєння, скажімо, протикорабельні ракети, ракетні системи залпового вогню або якесь високоточне озброєння, британці були перші, хто це надавав. Тобто, спочатку це були британці, за якими підтягувалися американці, які за собою підтягували всіх інших союзників. Тобто, британці в цьому
плані були трендсеттерами. Вони встановлювали певні тренди того, що треба Україні і чому Захід має це робити. І що саме було в допомозі Британії? В першу чергу ми виділяємо, звісно, ракети «Гарпун» і різноманітні системи протикорабельної оборони, протиповітряної оборони, які британці нам поставляли в величезній кількості. По-друге, це, звісно, ракетні системи залпового вогню і гаубиці. Це, звісно, не в тій кількості, в якій нам давали, наприклад, «Хімарси» або М-177, але все ж Британія також постачала десятки одиниць такого устаткування, і саме Британія була першою, хто почали це постачати. А по-третє, загальновійськова амуніція і озброєння. Тобто ми пам'ятаємо, що в певний момент восени у нас стало питання, що ми маємо так багато бажаючих служити, ми маємо і ТРО, ми маємо багато волонтерів в Збройних силах, що нам базово не вистачало амуніції, піхотного озброєння, бронежилетів і так далі, то подібне. Саме Британія була однією з перших країн, на рівні з країнами Балтії, на рівні з поляками, скажімо, які перші відгукнулися навіть на такі найменш, здавалося б, найменш технологічні, але надзвичайно важливі для нас складові. І по-четверте, це загальна інформаційна, загальна підтримка розвідки. Бо ми знаємо, що наразі НАТО в особі, в першу чергу, якраз британців і американців, передає нам буквально 70% своєї розвідувальної інформації стосовно і переміщень окупантів, їх подальших планів, натівського аналізу того, що буде відбуватися. Тому тут ще можна багато говорити про програми навчання, про те, що кожні 4 місяці британці готові випускати до 10 тисяч українських військових з додатковими просто елітними знаннями від Британії, Данії, Норвегії і Сполучених Штатів. Тут можна говорити про окремі фінансові асигнування на нові технології, на закупівлю озброєння. Але насправді ось ці 4 вектори, що я назвав, вони є базовими, ключовими в цьому напрямку. І на сам кінець, як в самій Британії, так, не влада, а звичайні люди ставляться до цієї війни? Чи вони про неї не забувають? Насправді останні опитування показували доволі проукраїнську позицію. Тобто якщо весною це було близько 82% людей, які повністю підтримували ширшу допомогу Україні, більше грошей, більше зброї, більше віз, то зараз це в районі 84-85%. Тобто, по суті, громадськість британську Україну підтримує цілком і повністю. І умовно, є там Джеремі Корбін з лейбористської партії, довкола якого гуртується та невелика декілька відсоткова група, яка все-таки каже, ні, треба з росіянами домовлятися. Але повірте, і в політикумі, і в суспільстві це скоріше маргінес. Просто британці розуміють, навіщо Україна воює. Британці розуміють, чому Україну треба підтримувати. І британці знають, хто такі росіяни, хто такий Путін. І тому в мене нема сумнів щодо того, що ця підтримка на такому рівні і буде залишатися. Попри енергетичну кризу? Насправді так. Бо британці були першими, хто почали шукати до неї вирішення. Британці були перші, хто знайшли собі додаткові джерела поставки. Британці перші, хто вийшли з запитом до ОПЕК, до країн Перської затоки, до Близького Сходу. Вони перші, хто підписали контракти з Норвегією. Тобто британці розуміють, що це ціна, яку потрібно заплатити за свою незалежність від Росії, за те, щоб нарешті знищити Лондонград, який досі окупував велику частину їх економіки, особливо в Лондоні. Вони розуміють, нащо це робиться. Так, це важко. Так, це потребує великих витрат і навіть певного страждання. Але це потрібно робити. А чи Лондонград, як ви сказали, вже трішки змінюється? Чи росіяни виїжджають з міста і з країни? Насправді так, вони намагаються вивозити свої гроші, вони намагаються їх ховати в офшорних зонах. До речі, Ліз Трас якраз була ініціаторкою, основним ідеологом цієї операції знищення Лондонграду. Але ми зараз бачимо, що британці проробляють вже більш інноваційні варіанти. Скажімо, вони розробляють законодавство, яке дозволить у колишніх колоніях, у так званих державах співдружності і в коронних землях, багато з яких є офшорними зонами, проводити власні розслідування. Тобто за погодження з цими державами британці зможуть виявляти брудні російські кошти навіть в незалежних офшорних зонах. Тому операція йде доволі успішно, маю сказати. Дуже дякую вам за розмову. Як то кажуть, Боже, бережи королеву і прем'єр-міністерку. Спасибі. Дякую вам.
про обрання нового прем'єр-міністра Великобританії, якою стала Ліз Трас, говорили з експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось!